Россия присваивает и перемещает украинские музейные ценности из Крыма. Об этом во время часа вопросов к правительству в Верховной Раде сообщил министр культуры Вячеслав Кириленко. Он отметил, что Украина в сотрудничестве с международным сообществом должна предотвратить вывоз ценностей из оккупированной территории. Также он рассказал, что его министерство готовит запрет на экстремистскую русскую литературу и ее ввоз в Украину. На 1 січня 2014 року кількість предметів основного фонду, які зберігались у музейних закладах Криму, складала 925 тисяч 916 одиниць зберігання. Основний фонд. А у місті Севастополі 321 тисяча 444 одиниць основного фонду, одиниць зберігання. Тобто за мільйон предметів Державного музейного фонду, тільки основного, перебувають на території тимчасово окупованого Криму, і тільки з'являються факти незаконного переміщення цих цінностей, Міністерство культури жорстко реагує на такі факти через механізм ЮНЕСКО, через інші міжнародні механізми, якими ми володіємо.